Господь Бог визволив нас від усякого підступу та спокуси ворожої, щоб учинив нас достойними обіцяних благ. Господу помолимо. Господи, помилуй. З року в рік ми для себе нагадуємо, що оту купіль хрещення, омивання від гріхів, ми якби маємо кожного року для себе робити певну переоцінку і досягати ту купіль хрещення, тобто ставати кращими, ставати чистішими і відновлятися не лише через пірнання, а й через усвідомлення і ставати кращими. Будете сьогодні пірнати, чи можливо вже це зробили? Ні, ще, але буду. Ми йдемо, щоб очиститися. Якщо очиститись, просимо благословення Господнього, заходимо в воду, а це дуже важливо. Це є саме основне, бо по вірі вашій дається вам, так сказав Господь. І якщо ми з вірою це робимо, значить що? Ми отримуємо це Боже благословення, яке є в Йорданських водах. Все нормально, це ж полезна користь, здоров'я. До речі, той рік купались, ні разу не хворіли. Всім бажаю, ребята. Дуже хорошо, холодно. Збираюся силами і вже настроєна. Уже пішла, мабуть. Я це зробила. О, так класно. Треба пробувати, треба цим займатися. Як хлопці сказали, в здоровому тілі здоровий дух. Це класно, реально класно, жесть. Боже, я первый раз окунулась. И очень рада, что у меня лучшая моя подруга на меня это сподобила. Девочки, окунайтесь. Мальчикам проще, девчонки, решайтесь. Это такой адреналин. Приходите. Це должен кожен пройти і відчути це, цю Божу благодать. Уже стоїш і не холодно, Василю. Ну як то так? Прекрасно. Дівчонки, з праздником. Ні. А у мене і так температура, все нормально. Ми пропітані спіртом. Головне, щоб директор не побачив, що я був не на роботі. Можна чайку, але краще вінця красного. Ми знаходимося з 7:30 ранку, знаходимося ще тут. Чергуємо, щоб все було добре, дивимося з людьми, надаємо допомогу, якщо комусь десь щось буде погано. Поки що немає ніяких звернень, люди всі здорові, всі веселі, поки бігають, так що поки немає нікого, все добре.